Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є. В людськім тілі Божий Син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. Тиха ніч, свята ніч. Возлюблені брати і сестри, усі ті, що отримали благодат віри у таємницю втілення Божого Сина, цей особливий святий вечір знову затримуємося і розважаємо час Божої благодати і милості, яка проявилася в народженні Ісуса Христа, Бога від Бога, світла від світла, єдинородного Божого Сина. Слово стало тілом і оселилося між нами. Ісус, як звичайна людина, увійшов у наш світ, в наші людські справи, турботи, радості і страждання. Прийшов на землю 2000-ліття тому, щоб з нами поділитися своїм божеством. Але й тепер Він прагне увійти і оселитися в кожній людині, в кожному людському серці. В світлі цієї правди бажаю кожному з вас. Відкрийте двері ваших сердець Христові. З ним увійде до них мир, радість, ясність, надія, спасіння і життя. Улюблені, на порозі нового 2017 року хочу просити для всіх нас заступництва Богородиці Діви Марії. Цей рік особливий, ювілейний, проголошений у Римсько-католицької церкві в Україні роком Фатимським. Адже 100 років тому Марія об'явилася дітям-пастушкам у Фатимі. Прийшла, щоб закликати людей до віри, молитви, покаяння і миру. В тому часі папа Бенедикт XV закликав пророчими словами, які нехай зворушать кожне серце мешканця України спраглим миру. Він писав: «Нам потрібно більш, ніж коли б то не було, цей жахливий час послати прохання до великої Богоматері від її найбідніших дітей, до Марії, Матері Милосердя, всемогутньої і у своїй милості. Нехай здіймаються молитви люблячих і відданих їй з усіх куточків землі, з величезних храмів і маленьких каплиць, з королівських палаців, садиб, багатіїв, так само, як з хатинок бідняків, звідусіль, де тільки знаходить притулок віруюча душа, з просякнутих кров'ю рівнин і морів. Нехай долинуть до неї моторошні крики дружин і матерів, стогони безневинних крихіток, зітхання кожного щирого серця, щоб її ніжність і блаженна турбота зійшли на нас і мир, про який ми просимо, запанував в нашому страждальному світі. Нехай, отже, наша молитва до Божої Матері принесе нам гідне і праведне життя у мирі, любові і Божої благодаті. Христос рождається. Славімо Його!